Львівський фіскал збував сильнодіючі лікарські засоби. Посадовця затримали на гарячому, прямісінько у його робочому кабінеті. Київська прокуратура разом з поліцією викрили головного державного ревізора, інспектора управління аудиту ДФС у Львівській області. Він займався контрабандою ліків у особливо великих розмірах, переміщуючи їх через митний кордон до Польщі. Наразі чоловікові повідомили про підозру, а також обирають йому міру запобіжного заходу.